Грав горщик. Діти стають в коло дуже близько один до одного так, щоб їх плечі торкалися. Одна дитина швидко обходить усіх, потім показує пальцем на когось із них. Вибрана дитина тікає в зворотньому напрямку. Перемагає та дитина, яка швидше оббіжить коло і стане на порожньому місці. З іншого боку, той, хто приходить пізніше, віддає свою цукерку, і гра починається спочатку. Матеріали – цукерки або інші солодощі.